У Коломиї ремонтують дороги. Загалом на поточне відновлення автошляхів у місцевому бюджеті передбачили 22 мільйони гривень. Дрібні ремонти, якщо дозволить погода, планують завершити до 1 червня. Цьогоріч ремонт доріг у Коломиї вдалося розпочати ще наприкінці лютого. Спочатку на місцевих автошляхах вчистили ливневі каналізації, а вже потім взялися безпосередньо до ремонту. Зокрема, капітально відремонтували вулицю Стара дорога, застелили асфальт на бульварі Лесі Українки, відтинок від вулиці Мазепи до Чайковського. Наразі тривають ремонтні роботи біля меморіалу воїнам-афганцям. Там здійснюють поточний ремонт вулиці Чайковського від Січових стрільців до Палія. Тривають ремонтні роботи і на вулиці Довбуша. Там вже капітально відремонтували перехрестя Майданського, Довбуша-Котляревського. Наразі працюють на відтинку від вулиці Шевченка біля поліції до вулиці Коцюбинського. Тут буде нове асфальтне покриття. Капітальні відновлювальні роботи здійснювали і у мікрорайонах Чайковського, Богуна, Сахарова. Там ремонтували міжбудинкові проїзди. На черзі мікрорайон Леонтовича. Там планують зробити дорогу біля 20-го, 24-го та 26-го будинків, розповідає заступник Коломийського міського голови Богдан Федорук. Також відремонтують проїзд від 6-го ліцею імені Тараса Синюка до амбулаторії. Прийняли рішення в'їзд біля 6-ї школи. Аби водії не влаштовували перегонів біля навчального закладу, там планують встановити обмежувачі швидкості на дорозі та огорожу. Окрім доріг, впорядковують у місті і тротуари. І прогнозують, якщо дозволить погода, то до 1 червня завершать усі дрібні поточні роботи. А на об'єктах капітального відновлення працюватимуть дещо довше.